У Рівному відбулася 8-ма обласна медична конференція лікування та профілактика хвороб системи кровообігу, на яку приїхали керівники обласних медичних закладів, районних лікарень, центрів первинної медико-санітарної допомоги та лікарі-кардіологи. Медики кажуть, на таких заходах найкраще обмінюватися досвідом та здобувати нові навички та вміння. Це найбільший інвестиційний проєкт за всі роки незалежності в медичній галузі Рівненщини. Тобто медична галузь Рівненщини ніколи не отримувала такої кількості коштів, такої кількості обладнання, послуг, як за ці останні роки, поки ми реалізовуємо проєкт. І нам вже вдалося і закупити автомобілі, закупити обладнання, запустити в роботу серцево-судинний центр. На даний момент ми запускаємо ще один серцево-судинний центр в Сарнах. Більше тисячі осіб пройшли навчання в рамках проєкту. Аби вміти працювати із сучасним обладнанням, вчасно діагностувати проблему та кваліфіковано надавати пацієнтам допомогу. Завдяки закупленому обладнанню та набутому досвіду в межах проєкту лікарям області вдалося врятувати життя чималій кількості важкохворих пацієнтів. Це дуже важко вивести таку єдину статистику, але, наприклад, по серцево-судинному центру, який працює, який був відкритий в межах проєкту, який працює в Рівному, за попередній рік було проведено більше 1500 операцій. З них 400 операцій – це були критичні пацієнти, життю яких безпосередньо була загроза. От, і вони були врятовані. І з кожним роком кількість тих людей, які отримали невідкладну допомогу, високотехнологічну і фахову допомогу, вона буде зростати. У Рівненському серцево-судинному центрі кажуть, завдяки співпраці із Світовим банком в них з'явилося сучасне обладнання. Збільшилася кількість медикаментів та кількість розхідного матеріалу, що використовується під час операцій, на що раніше коштів не вистачало. Наразі ми маємо достатню кількість розхідних матеріалів для проведення коронарографії. Завдяки втіленню проєкту Світового банку на протязі останніх років ми добились зменшення інвалідності від хвороб системи кровообігу, а також смертності від хвороб системи кровообігу. Дещо зменшилась поширеність та захворюваність системи кровообігу. Програму Світового банку реалізовуватимуть до 2020 року, кажуть. Тому до цього терміну ще є можливість оновити сільські амбулаторії, які ще не встигли осучаснити, аби і у селищах людям змогли надавати кваліфіковану медичну допомогу. Ольга Мосійчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.